Всім привіт, мене звати Ксенія. Мені 19 років, я студент. Податківець майбутній. Педагог, я фізрук. Я приймаю першу участь в такому масштабному українському проєкті. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Я сподіваюся, що ми мощніше ворвемося і отримуємо кучу безліч якихось цікавих емоцій і нових відкриттів для себе. Проект дуже крутий, тому що Галичинці не просто приїхати в місто подивитися на нього. Це дещо глибше. Це стичка з культурами, яких ти не бачив раніше. Це знайомство з новими людьми, знайомство особисте з тим, про що ти навіть не мріяв і не міг думати. Як відбувається там освітній процес або взагалі дозвілля людей з інших регіонів України. Це дійсно круто. Якщо вам надоїло бути в великих мегаполісах і хочеться просто трошки сповільнити свій темп життя, це просто тиждень, ви відволікаєтесь від цього свого рутинного життя і поринаєте в нову атмосферу з новими людьми. Коротше, така класна встряска, всім дуже рекомендую. Це такий переворот вашого взагалі уявлення, по-перше, про місто, по-друге, про людей, які живуть в різних куточках України, і що ви можете співпрацювати всі разом без будь-яких там перешкод для цього. Що ми дійсно дуже-дуже різні, але нас об'єднує цей проєкт і робить нас такими дружними. Я тепер знаю, що, наприклад, мене чекають там і в Одесі, і в Києві, і десь там під Львовом. Різні, але рідні, наш слоган, мені так подобається, ми постійно це кажемо, ми рідні, але однакові вже, все, у нас змінили ми цей слоган, класно. Мені дуже сподобалося те, що ти можеш розмовляти з цими людьми, як з давніми якимись приятелями, що таке відчуття, що ви не знайомі на тиждень якийсь там, а набагато більше. Не вагайтесь просто діяти, і це не тільки стосовно цієї програми, а стосовно всього нашого життя. Їдь, аби змінитися. Їдь до Go Exchange.